мужик і вмер. Так. Буржуйки, картопля, речі, цибуля, капуста, цибуля. Немає на зйомку, чи ні? Главное його взять на зйомку. Не виганяти буде. Рома, дякую тобі за розвантаження. Олеже, дякую тобі за вантаж. Раді допомогти. Олег, це Автомайдан Луцьк. Шкода, просто, що накликали біду на себе. Покликали росіян. У нас яка ціль? Відновити конституційний лад в Україні, щоб вона була єдина. Допомогти мешканцям Сходу. Дуже велика шкода, звісно, що росіяни, наші так звані брати, понищили інфраструктуру, будинки простих, в чому не винних людей. Ми хочемо їм допомогти. Нас дуже багато часу ділили на Західну і Східну Україну. Це неправда. Ми всі єдині, ми всі українці. Нас немає різниці між мешканцями Сходу і мешканцями Заходу. Ми розмовляємо різними мовами. Ми зручніше російською, комусь українською. Ну, ми не настільки різні, розмовляючи різними мовами. Хочемо допомогти, чим можна, людям, щоб полегшити їхнє життя і надалі будувати спільну, незалежну Україну.